Музей, аналога которому нет во всем мире. В Украине появится галерея, посвященная основателям государства. Здесь уникально все. Восковые фигуры, сюжетные экспозиции, диорамы, все с музыкальным сопровождением. Организаторы охватили все эпохи, от времен Киевской Руси до современности. В частности, тех героев, которые сейчас освобождают оккупированные территории Донбасса. Зроблені діарами, за тими фігурами будуть стояти діарами в 3D. Це зображення. А ще в тих діарамах буде запах і буде звук. Що ми можемо чути, наприклад, там, де хрещення Русі, там ми будемо чути молитву митрополіта Михаїла, будемо чути, як хлюпаються люди у воді, і буде запах трави скошеної, яка буде поруч лежати. Якщо це буде АТО, ми будемо чути там перестрілку, ми будемо чути переговори по зв'язку, ми будемо чути запах диму.